Боже, я тільки півтора року в Києві, мене вже номінують на пектораль. Прийшла така дворняжка органічна з якоюсь базовими знаннями. Мистецтво повинно завжди бути в опозиції до сталої системи. Даруйте, я не вірю, що людина, яка не поважає свій під'їзд, дерево, яке росте, вона буде поважати. Все решта – це самозакоханість. От яка різниця, зі мною не міг би бути людина поруч. Я не люблю кульбабок. Із них дуже добре робити вінки, і то вони швидко в'януть. Доброго дня. Доброго. Ірмо, ви пам'ятаєте свої думки в дошкільному віці? Коли вам було 3, 4, 5 років? Я пам'ятаю тільки, що в мене була така здатність, і це було в садочку, справді. Мені здавалося, що я бачу паралельні світи, це я зараз так розумію. Мені здавалося, що я бачу якісь людей в нашій квартирі, яких, мабуть, не існувало. Я, мабуть, думала, що це чи сон, чи це реальність, але я точно знаю, що я нібито попробувала в реальності. А ще у мене була така здатність. Є така історія, яку я вже розповідала. Я дуже діставала батьків питаннями про першу причину взагалі всього, що відбувається. Ну, це така легенда, як легенда. Це справді легенда, мабуть, а може і не легенда. Можливо, через поповину мама передає інформацію дитині в утробі. Моя мама з батьком знімали кімнату, і щоб економити на опаленні, вони опалювали вуглем. То я народилась 30 грудня, це вже був холодний період, останній триместр мамин. Вона брала собі пиріжки, молоко і ходила там в суд, бо там було, можна було погрітись. Тобто вона проводила і бабусі. То й бабусі не могли сидіти на лавочках, відповідно, поруч був суд. Всі ходили і слухали ці слухання. І, мабуть, я вже так зафіксувала, де ви були з 11 до 12, оці всі процеси. І всі сміялися, що буде прокурор або адвокат. Або суддя, ну, тобто, мало того, не було тоді УЗД, і по животу визначали, що має бути хлопчик. І, в принципі, в мене десь дуже багато їхнього побажання, всі хотіли онука, якихось чоловічих гендерних речей в мені є. Тобто, з точки зору, мабуть, аналізу, якоїсь раціональності, часом мені не так цікаво, часом даруйте жінки, але з чоловіками в мене більше друзів-чоловіків, ніж жінок. Мабуть, це теж... І іграшки всі були, це були машинки, пістолети, войнушки, рогатки. Якщо це дарувалася якась лялька, треба було виковирити там очі, подивитися, що за ними, як вони працюють, коли пішли оці перші пупсики, які закривають очі. Але коли справді я почала говорити, і досить рано пішла, рано сіла і рано почала говорити, то коли, наприклад, було повітря, там в мене волосся, я кажу, мама, що це? Це вітер, а вітер звідки? Це повітря, яке там. І мама далі не могла нічого пояснити. Тобто я весь час почала, звідки цей початок? Оце відчуття першопричини знання, це я досі пам'ятаю, і, мабуть, воно так і залишилося. Я дуже глибоко купаю. Я навіть знаю, що режисери часом кажуть, Ірма, це ніхто вже не побачить. А я все одно маю достукатися до біографії, до родини персонажа, чому він так діє, як він склався. Ну, мабуть, все одно завантажити будь-якого героя – це важливо знати. Це важливо знати від... його епохи, від його фобії, філії, як він зростав, який його інтелектуальний, соціальний рівень, відношення до мінімума, до предметів, до тварин, до людей, до старих, до дітей, для того, щоб витягнути, власне, його скомпонувати. Тому що режисери, вони бачать загальну концепцію, такий загальний оркестр, такий диригент. Вони над ідеєю і, відповідно, враховуючи ідею диригента, режисера будемо, ну, якщо точні, все одно актори є архітекторами власне оцих персонажів, які вони вже вимальовуються згідно загального тої ідеї. Але в цій архітектурі отут є свобода дії, коли ти можеш власне це застосовувати, оцю всю копання. Скільки вам було років, коли ви вперше закохалися? В садочку. Я не знаю, можливо, там ще в пісочниці, але я така була досить захоплююча дівчина. Мені подобалося в кожній групі
весь час різні хлопці. Тобто, відповідно до мого дорослішання, той, наприклад, добре бився. Мені погані хлопці чомусь подобалися завжди, і це було до підліткового стану. Мені подобалися дуже погані, такі нечемні, стихійні, але справедливі, не гідники якось, але такі Робін Гуди. Взагалі Робін Гуд – це моя дитяча абсолютно секс-символ. То перше кохання – це радість чи біль? Я не знаю, мені здається, що я знущалася просто. Це такий експеримент був. Я подобалася хлопчикам і в школі, і я, мабуть, цим почала рано маніпулювати, оцим вмінням подобатись. І це десь стало такою якоюсь, мабуть, цікавим азартним захопленням привернути увагу, там, довести, що я можуть мене там мене прийняти, по мені сохнути. Цього було достатньо. Звичайно, це жорстоко. Я ніколи там не робила боляче. Але сам момент притяжіння, та, він був притаманний. Мабуть, це був азарт. Я не скажу, що це біль. Це біль і радість одночасно. Якщо, наприклад, хлопець не вибирав тебе, що було дуже рідкісно, ну це, мабуть, був би якийсь біль, таке, навіть якась така, таке роздратування. Ну, це нормально. Ваше юнацьке захоплення історією, археологією – це що? Це підсвідомі пошуки істини? Життя в минулому чи незадоволення теперішнім? Як ви це можете проаналізувати? Я не знаю. От я не знаю, це якась така метафізична штука. Я якось жила, і, мабуть, це теж не випадкова професія актора. Ми все одно працюємо в метафізиці. Ми все одно працюємо енергіями. У нас негативні, позитивні, це в нас намішано. Я знаю, що і ті потрібні для акторського ремесла, тому що ти заходиш, заводиш свого персонажа в різну якість цих, користуючись цими речами. Мені подобалося чомусь завжди обряд похорону, більше, ніж весілля. Чомусь в ньому було для мене якась таємничість. Я ніколи і до сих пір не вірю, що все так закінчиться. Я знаю, що щось залишається, якийсь інформаційний, якась інформаційна, можливо, субстанція, емоційна. Можливо, це не так, як змальовує там на символічному рівні релігії, так, як змальовують, але щось є. Мені дуже подобалося дивитися з цим моментом самого обряду, щось я відчувала в цьому якусь, не знаю. Це мене притягало страшенно. Взагалі, все, що пов'язано зі смертю, з потойбіччям, мені цікаво. Минуле, воно ж теж вже в розрізі потойбіччя, тому що це вже те, що ніколи не відбудеться. Майбутнє ми можемо тільки мріяти. Це те, що нам дано, на відміну від тварин, творити в голові. Створення, процес створення. Це робити плани, ставити цілі, мріяти, бажати, жадати чогось того, що ти обмальовуєш своєму там. Але минуле, воно вже ж сталося, воно вже має свою конкретну форму, має свої причини. Мені завжди подобалося в дитинстві розглядати в галереях портрети або фотокартки людей, яких вже давно немає, особливо дітей. Мабуть, коли дитина, тобі діти і цікавіші. От дивитися на форму ручки, навіть якщо це дуже жорсткі фотокартки, коли це, наприклад, пов'язано з війнами, цих дітей війни чи дітей концтабору. На портретах фіксація. Ми ж всі на фотокартку хочемо бути гарнішими, ну гарними себе презентувати. Так і ті люди в портретах, вони нібито намагалися придати там позу. Художник так само хотів їх зробити кращими чи фотограф. Але мені цікаво було, що стається в момент, коли вони виходять після цього, якими вони є. І от як вони тут позуть, а потім як вони вийшли, чим вони живуть. Подобалися форми нігтів роздивлятися, руки, в очах, погляд. Навіть той хлопчик з песиком, наприклад, на портреті якогось 17-го сторіччя, чи там якась інфанта. Дивишся, чи як вона гралася. Ну, мене це надзвичайно збуджувало. Я не можу це пояснити. Чому так? І оце збудження привело мене до, коли я почала читати вже, і першим був моєму такому, мабуть, який відкрив оцей портал любові до історії, це був Моріс Дрюон. «Ці прокляті королі», його велика серія книжок від Гуго Капета «Французький двір».
І потім я почала збирати. У мене цілі колекції генеалогічних дерев. Мами ці такі, всі ці плакати отако скручені, там дерева ці розмальовані, хто кому що, з ким породичався. Я чомусь цим хворіла. Не знаю, я пояснити чому. Мабуть, це теж дуже споріднення професія з актором, тому що ми досліджуємо персонажа з минулого його і до того, як він входить в кадр чи на сцену. До того, як автор вводить його нам. Він же має до того живе, якось він склався, він же заходить. Сформованим в п'єсі є відповіді, чому він діє так чи інше. Але цікаво зрозуміти, зайти ним повноцінним вже. І вже загадковим для глядача, який розуміє, сприймає його як вже народженого, склалого персонажа, так, героя. А от дослідництво в істориків те саме. Ми досліджуємо причинно-наслідкові події, історичних подій, але всі їх створюють звичайні люди. І часом буває якась дрібниця, яка нібито може повернути світ абсолютно чи в плюс, чи в мінус. І от це цікаво. Це, мабуть, ще, знаєте, хто ще з нами? Це криміналісти. Це ті, хто розшифровують оці кримінальні, ну, от, слідчі, так? Там слідчі дії проводяться. Ну, мене це захоплює. Майбутнє я не знаю, яке буде. Ти тільки можеш його мріяти. А минуле класно дослідити і довести, тому що воно вже відбулося. Оцей процес мене захоплює. В чому була суть педагогічного методу Богдана Козака, коли ви навчалися? Ну, перше, що він сказав, можливо, я акторів з вас не всіх зроблю, але людей постараюся, це зробити людину. Він мене називав, прийшла така дворняжка, органічна, з якоюсь базовими знаннями, з хорошим знанням літератури, аналітичним розумом, але підлітковий стан зробив таку справу, що це був час початку 90-х, ми всі знаємо, що ми були та хвиля, це дуже багато було, прийшло до нас як позитивних знань заходу, так і всієї свободи до всього. І наркотики, і алкоголь, якісь цінності, потім злам одної країни і перехід в іншу, 90-ті, оці рекет, оці цінності, людство, наше суспільство, яке перебувало в такому в дезорієнтації, часом хапалося за цінності дуже порожні. І коли там на це на тебе впливало, тому що це твоя юність. І, звичайно, там і цигарки, і десь вже якісь слова нецензурні. Це здавалося, що ти такий схожий на всіх, не хочеш відрізнятися. Хоча мене завжди мої друзі, там всі ця банда називали, Ірма, ти западаєш на умняк, бо я весь час на ці книги, вони вилазили, я ще якісь алегорії приводила, там асоціації. І я намагалася ніби бути така, як всі, така сучасна, молода дівчина. І, власне, оце, мабуть, і було те, що в мені оцей дворової воно віддалось. Коли я прийшла, я могла там різко сказати, якось там одягатися, червоні губи. А у Богдана Миколаївича не розрізняє зелений і червоний. Йому здавалося, що в мене губи зелені. І він ще знущався. Якісь там чорні очі такі. Ну, тобто, такі викличні, багато там шкірянки якісь купу. Ну, тобто, такий неформальний персонаж, який міг там десь, ну, досить агресивно себе вести, як на той час, 90-х. І він назвав, що це дворняшка, тобто потрібно якусь там зробити форму. І я дуже вдячна і Богдану Миколаївичу, і Львову, і викладачам консерваторії, тому що по роду, я не скажу, що я там стала там шляхетною якоюсь, але, в принципі, те, що на сьогодні є, це заслуга їх. Якогось смаку, якоїсь цінностної історії, якогось морального, він стримав слово. Він зробив людину. Він каже, ну тепер ти болонка. Я кажу, ну чому не догиня, чому не там лабрадор? Ні, болонка, це ж теж порода. Це все одно така біла і пушиста. Але що він ще, я запам'ятала його фразу, яку я повторюю, і зараз сама її озвучую, це насправді, як нещодавно ми згадував хтось, така була російська акторка, вона ще є, Алла Демідова, я її дуже люблю за її розум. І в неї була фраза, коли актриса виходить в рампу, я бачу, які книги вона читає, або читає, чи взагалі.
І Богдан Миколаївич, у нього була така народна приказка: чим баняк накипів, тим і смердить. От я дуже люблю її і вважаю, що розвиток, незважаючи на те, чого ти досяг, він має продовжуватися аж до того переходу, який мене в дитинстві захоплював. І тільки на фіналі може хтось, а не ти, сказати, чи ти досяг, чи ні. Ну, але я намагаюся вчитися далі. От, власне, мій баняк все ще кипить. І все, що в нього потрапляє, я намагаюся фільтрувати і закидати. Звичайно, ми не можемо, професія, ви ж знаєте, не можемо вибивати, я називаю це так, як в кіно, чи коли там ідуть успішні підряд картини, це не означає, що вони можуть бути, бувають п'ятірки, як вдарці. Десятка, дев'ятка, п'ятірка, трійка, може впасти взагалі. І це нормально, коли падає, не треба там жахатись, це провал. Це нормально, тому що це переоцінка, це мобілізація, піднятися знову на ті десятки, які ти колись вибивав. Тому для мене професія, коли там, я не вірю, що можна робити кожну річ супер, супер десяткою. І не потрібно. По-перше, це можна вмерти і загубити відчуття змагання самим собою. Ну, іноді, коли органічно ти провалюєшся або якусь роботу не зробив, або дуже багато факторів залежить. І команда, і концепція, і вибір матеріалу, і чи твоя це робота насправді, чи ти до неї дозрів. І на це треба спокійно дивитися. Я завжди колегам кажу, не плачте, нормально, п'ятірка, одиниця, це добре, завтра буде десятка. Головне – вчитися. Зараз у вас є свій курс акторський, ви ведете, і ви навчаєте їх так, як ви самі вчилися, чи у вас є своя якась система? У мене є, ну, я там куратором, я не можу надавати там як постійно час, у мене є свої дні, або я, наприклад, сама назначаю ті дні, вони я більше практику. І мені зараз більше цікаво зосередитись, у мене викладач, який теж з університету, я їй дуже вдячна, ми разом думаємо, маємо цінності. Цінності – це теж дуже важливо. Цінності світоглядні. І вона абсолютно мене влаштовує, як моє праве плече. Вона більше взяла і теорію з ними, і вони роблять практичні завдання, і там є тренінги. Я можу, от ми нещодавно там робили з Вениченком, прийти півтора місяці з ними день в день, от просто звільнити, щоб вже підтягнути. Або я приїжджаю і роблю практичні. Завдяки карантину я зосередилась на тому, що у нас же по факту актор театру і кіно в дипломі. Але кіно мови практично ніхто не знає. Я не вважаю, що треба відкривати окремо кінокафедру. Я вважаю, що можна до керівника курсу додати просто кіномову, куди будуть включатися визнані кінокритиками, кіноекспертами особистості, які можуть віддивлятися їх, от те, що вони знімають там етюди на самотнє існування. Там не треба, не можна зараз давати текст. І я такий експеримент зробила на першому курсі, коли ми сіли в карантин, я подумала, і зараз я більше з ними працюю про існування в кадрі, крупний-крупний, середній-середній, монтажне мислення, входження в стан. І не даю права їм діаложного існування, ні з ким не взаємодіяти. Мені цікавий процес, перехід, вхід в сцену в одному стані, і за півтора хвилини якийсь суб'єкт, об'єкт на вас діє, переходу в інший. Щоб, от, власне, заповнення в кадрі відрізняється від заповнення на сцені. Сцена – це метафорна. Ми з вами знаємо, театр – це метафорне існування. Це багато метафори, умовності. Глядач запакувати в якусь форму, якусь багато змістів можна запакувати. В театр це надає. Кіно – це детальне мистецтво, воно потребує великої деталізації. Часом кіно – це більш документальне існування. І якщо в театрі потрібен десь певний плюс в цю форму, вона вимагає, театр вимагає пластичного малюнку над іншого, ніж в житті. Театр вимагає, чи велика сцена, мала сцена, мікросцена, яка найближча до фільму, до кіно, існувань. Але кіно, наприклад, в крупному кадрі я бачу, що актор театральний недостатньо тільки
головної лінії підтексту і навіть там якоїсь ще підтексту. Ще є багато в крупному кадрі думок, які не мають відношення до теми, яка звучить. Ми з вами говоримо, я встигаю подумати, так, сьогодні в мене так, коли ми там домовились за репетицію, мільйон думок приходить паралельно. В кадрі це дуже важливо. Мозк весь час працює не тільки темою, яка звучить. І от цим я зосередилась, і мені здається, вийшло, і ми збираємося це зафіксувати кінотеатр. А третій, четвертий хай йдуть вже до режисерів, до операторів. А перший, другий достатньо таких етюдних маленьких завдань, які би вони висилали там авторитетним кінематографістам, які би віддивлялися, сказали, мало, ще 5 на одну і ту саму реакцію, 5 ще, щоб от розкачати їх з цієї в суперорганіку. Я навіть визначила, що театр – це перевтілення, як ми кажемо, а кіно – це абсолютне розчинення. От так. Озираючись на власний досвід і замислюючись, як би ви сформулювали, вас створило що більше, театр чи кіно? На різних сформувало. Етапах. Я зрозуміла, на різних етапах. Спершу, мабуть, театр. Ну, давайте так, кіно у нас було в стагнації. До війни, можна так сказати, до війни у нас кіно перебувало в якомусь такому стагнаційному. Ще на початку 90-х на старих тих ресурсах щось відбувалося, потім це були події. Якщо виходив фільм, це була подія раз на 2 роки. Звичайно, кінематографісти знімали якісь авторські фільми, там вчалися студенти, але подивіться, скільки поколінь не мали щорічної випуску картини. Це спрацювало на те, що ми бачимо от, оцей занепад в поколіннях. Це не їх вина, це біда швидше в тому, що кіноіндустрія – це дуже складний, який залежить від фінансування напрямок, на відміну. Театр ми можемо зробити тут, на стільцях. Нема нічого, ми все одно придумаємо, як його, тому що це умовне існування. Кіно – ні. Кіно – це дуже багато департаментів, дуже багато. Оператор і художник мають своє право авторського прочитання цього ж фільму, як і режисер згідно. Тому це дуже технічна історія. І, звичайно, що у мене до війни всього було 6 картин. Із них це не були головні ролі. Жодна не мала головної лінії. Це були ролі другого плану, я кажу, широкоформатних. Телевізійного продукту було більше. Звичайно, не можна там Лесю Рому не згадати, який дав мені популярність. Я не скажу, що він дав мені професію, тому що швидше він... Я опанувала цей жанр ситуативної комедії, що для нас, для України, ринку було. І, можливо, цей телепродукт пішов в історію телебачення як успішний. Те, що ми були урбаністичні українці, сиділи в кадрі, а не там весь час архетипи, якісь чи сільські представники, чи суржик оцей весь час. Ну, я називаю це експлуатація образу Тарапуньки, пам'ятаєте? А нарешті це були урбаністичні українці, які говорять живою мовою, не протокольною, не плакатною. Але всі решта в мене телевізійні проекти, це було їх 32 у мене, це були російськомовний формат. На той час весь ринок був практично залежний від загального спільного ринку, який створився на середині 90-х. І це така була, ну, досить навіть неприємна річ для українських акторів, тому що мені нема що нарікати, я потрапляла в п'ятірку авангарду з московськими акторами, але не так часто. Більше, я кажу, якщо загальна тенденція, то актори це були більш там на гарнірі, я називаю, на салаті, але ніколи не на основному блюді. Це була така, мені здається, якась принизлива для власного штату, для наших акторів історія, тобто вимушена, щоб не тільки ті кошти, які ми заробляємо, а не забувати практику в кадрі, власне, щоб навчитися. Бо я навчилася завдяки цьому існуванню в кадрі. Але в основному кіно в мене прийшло в 16-му році. Це «Брама», і далі пішло, і на сьогодні 13. 13 картин створено от по воєнний час, і це дуже боляче, тому що от такою кров'ю, на такому досвіді кривавому, важкому, політична еліта і держава зрозуміла, що нам потрібно формувати інформаційний простір. А кіно найбільше, яке може це створювати, власне, нашу ідентичність, формувати навколо історії, навколо якихось наших людей, які живуть, от як мої думки тихі, це ж просто люди, які вирвані. Але от театр, до того, всі роки, звичайно, це був театр. Я пам'ятаю, що я вже з 3-го курсу була задіяна і в театрі Зіньковецької,
І в театрі Леся Курбаса Володя Кучинський мене задіяв. І у Львові мені хотілося залишитися, але коли ми приїхали сюди, то на Березіль покійний Сергій Проскурня запросив наш курс, він подивився і сказав, що це дуже цікаво. І ми приїхали сюди, і я вже мала запрошення до Молодого театру. Тоді був Станіслав Анатолійович Моїсеєв, він запросив. Потім у мене було запрошення ще в Київський театр, але я вже якось так сюди погодилась. Мені подобалося, що він такий комфортний. Потім театр Франка, там такий великий штат. Я думаю, що я там можу загубитися. Тут я можу, якби в моєму поколінні нас приходить мало. І отак моя дорога до Києва прийшла. І, звичайно, здобутки всі були театральні перші. І та «Русаленька», за яку я вперше номінувалася. Боже, я тільки півтора року в Києві, мене вже номінують на пектораль. Потім, ну, відповідно, роботи. І вже потім були телевізійні прориви якісь, та ж Леся, там ті нагороди за телепродукт. Але я не можу зараз поділити, що я люблю більше. Ну, як можна сказати, тата чи маму? Це різний спосіб кайфу, різний спосіб існування, різний досвід. От, власне, досвід, коли ви постійно в театрі. Для чого ми ходимо в театр? Ну, що тут зарплата велика? Ні. Ти можеш за знімальний там день. Театр – це як, ну, як піаніст, який не грає. От він довго не грає. У кіно воно сесійно, воно є, потім у вас може 2 місяці нічого. Когось роками може не відбуватися. Було і таке. Бувають різні фільми, які вимагають різного абсолютно існування, тому на них перелаштуватись. Між ними театр дозволяє тобі постійно бути в формі. Ну, якщо ще пожартувати, прив'язуєшся до костюму, тому що ти тоді себе тримаєш, як і фізично в руках, тому що сам себе ненавидиш, коли треба гудзик перешивати кудись. Потім це, звичайно, психоемоційний постійний тренінг в театрі. Психоемоційний. Це самодисципліна, це тренажерний зал, коли ви граєте вистави, які ви вже давно граєте і ви вже знаєте їх. Вони все одно сьогодні інші, ніж завтра. Я, знаєте що, до речі, порівняла. Це дуже сподобалося кінокритикам, моїм знайомим. Моє порівняння, от коли питаються, що ви любите більше, кіно чи театр, це журналісти просто, кажу, ну не можна, це питання, як любите маму чи тата. Дивіться, от я можу так пояснити, я сказала, в мене є, я люблю гірські лижі, я їжу дуже, досить добре. Є лижі, але є гірські лижі, є бігові лижі і є водні лижі. Для мене телебачення на сьогоднішній момент, яке на сьогодні ще існує в Україні, у нас ще є вже серіали кіномовою, з'являються, добре. Але це бігові лижі. Це абсолютне заповнення інформаційного шуму у вас вдома. Серіал не дає 5-хвилинної метафорної паузи в кадрі, як це робить кіно, наприклад. Там весь час екшен, весь час дія продовжується. Для того, щоб ви відволіклись, ви слухаєте ваші герої, ви знаєте, що відбувається в кадрі. Це бігові лижі. Там може бути 300 серій, може бути 20 серій, може бути 4. 4 кілометри ви біжите. Але це ландшафти на виносливість, тому що може помінятися зйомка з 35-ї сцени на 80. Ви маєте бути весь час готові. Але це не є такі складні, драматургічно виписані персонажі. Ніколи. Тому що це бігова траса. Це один кайф. Другий – гірські лижі. Якщо ви станете на бігових лижах на склон, ви розіб'єтеся. Гірські лижі – це кіно, це підготовка, це оце завантаження, це оце розчинення, це збір, це особливо, коли це складний авторський фільм, коли там багато є пауз, коли там багато є операторської роботи. І ти знаєш, що ти репліку даєш не партнеру, а глядач вже через твої очі летить на ту смереку, в яку ти, оператор каже, я після тебе перевожу в поле. І ти вже це поле готуєш. Тобто це, ну, як в театрі, да? Це загальна така. І ти їдеш один тільки флажок. Твій тільки твій поворот актора, а тут їде інший актор або інші в служби, ну, тобто не служби, перепрошую, інші митці, там, оператор, художник його, твій поворот. І в тебе тільки один право з'їхати. Та? Ну, є дублі, але це гірські лижі. Театр – це водні лижі, тому що є третій суб'єкт – це вода. Вода непевна, це стихія. Вона сьогодні штормить, завтра в неї бриз. Після ти сьогодні інший, ніж вчора, твій партнер інший. Партнер навіть той самий, але він теж інший, ніж вчора. Глядач інший. Весь час. Це весь час нова обмін енергії, постійно новий. І тому станьте на гірських лижах чи на біг, ви потонете. Станьте на... Вони взаємовиключні. І знати, як їдуть ці лижі, і не плутати – це саме головне. Але все вона називається лижі. От.
Чи може актор, актриса стати великим, якщо він не має чіткої громадянської позиції, якщо він не розвивається, якщо він не цікавиться політикою, якщо він не є і не претендує на те, щоб бути лідером думок? От яка частка особистості от в загальному кошику акторської особистості? Я думаю, відсотків, 80%. Тому що особистість – це і те, що ти читаєш, от те й той баняк, чим ти не засмердів. Я не люблю цю фразу, яку затиска поза політику. Я поза політику, бо я не політик практикуючий. Ви не політик. Це якась дурня, хтось кинув цю фразу. Поза політику. Я би сказала, не може бути поза державою. Тому що це та, де ти народився. Ти представляєш цю країну. Це як спортсмен, як той самий політик. Не можеш бути поза своїм народом. Ти не можеш бути поза своїм сумлінням. Стати в ту ланку і мертвих, і живих, і ненароджених. Якщо тебе сюди помістив Бог, ти не обрав собі іншу країну. Я нікого не виню, коли хтось приїжджає до Америки, в Європу, чи там переїжджав до Росії, йому там краще, це його ментально ближче. Окей, він вкладається в ту державу. Хтось переїжджає сюди і вкладається в цю. Я відчувала себе дуже, дуже причетною до свого оцього вибору української нації, власне, української, навіть зараз би казати держави, тому що ми маємо вже дуже багато представників, які стають патріотами України, вони не є українськими за національністю, я б сказала, такої громадянської свідомості. Я би сказала, що це ідентичність громадянська. Звичайно, національний чинник, він є важливий, один із фундаментальних, але зараз ми би говорили про громадянську твою причетність. І коли в тебе є паспорт цієї країни, і ця країна має таку дуже важку історію. І коли ти отак легковажиш, мені здається, ти злегковажиш і в професії. Даруйте. Я не вірю, що людина, яка не поважає свій під'їзд, дерево, яке росте, вона буде поважати. Все решта – це самозакоханість, мені здається. Все решта – це від лука. Це самозакоханість. Я люблю себе в іскусстві, як казала. Якщо ти любиш іскусство в собі, то ти поважаєш все, що оточує тебе навколо. А так як ти знаходишся в державі, яка проходить важкий період, яка втрачає життя, яка дуже багато має сиріт, хтось втрачає ручки-ножки, то мені здається, втратити на компромісі ти не маєш права. Ну, але це вибір має бути дуже дорослий. Якщо я розумію, що інколи немає іншого виходу, як тільки десь йти на такі компроміси в побутовому плані. Ну, там, наприклад, ти знімаєшся в серіалі там, про любов якусь, і він там російською мовою створений тут. Але коли ти знімаєшся в серіалі про пропаганду, яка націлена надалі провокацію цієї війни, оце мені здається безсовісно. Отут я не можу зрозуміти, і для мене люди перестають існувати. Хоча, мені здається, я тримаю так хребет, тому що я вважаю, що навіть дозвілля – це ідентичність. Ми повинні формувати навіть в дозвільному ринку свою ідентичність. Ми маємо промаркувати нашу територію. Промаркувати, перш за все, для нас, але і для сусідів, у яких не буде питання, що це все наше. Тому що інакшість у людини свідомої буде викликати те, що це чуже. Чуже і брати не можна. Ну, мені здається, що це від незрілості. Можливо, від небажання розвиватися, можливо, від незнання, історична амнезія, певні причетності свої, родинні втрати в цьому питанні, родина не дала цих знань. Але актор, ну якщо ти обираєш таку публічну професію і хочеш скластися видатним актором, війти в історію, це необхідно бути, перш за все, видатною особистістю. Особистістю не яка будь-яким способом про себе заявляє, а яка підкріплюється справді вчинками. І те, що вона говорить, не викликає, це може бути неприйнятно вашими опонентами, але повага вона буде все одно до тих текстів, тому що вони усвідомлені, знаєте, дуже, дуже чітка позиція, і ти ніколи не схибив. Оту зірку, яку там ставлять біля Гулліверу, мені коли поставили, я сказала, ви знаєте, не легковажте до цього. Тому що оці всі ваші трофеї, які ти береш там, ну там, золота дзига, якісь трофеї, які в тебе вдома знаходяться, вони перейдуть онукам, ну, можливо, музей. Вони кожен раз хтось отримує їх, ці трофеї. А оця зірка нагадує про вас
Тисячі людей проходять повз цю зірку. І будь-ваша от схибленість, будь-яка ваша зрада на мінімалках, на будь-яких, буде отримувати ця зірка, тому що можуть і плюнути, можуть не пробачити, можуть. Це контролер, це страшніше, ніж будь-що. Я тому відмовлялася дуже довго, бо я боялась. Я розуміла, що в мене немає ще таких м'яз, що я маю право стати зіркою, коли немає до Миколаєва, не було ще зірки. Я кажу, ні, ви що, мені одні з перших пропонували, я кажу, популярність – це не зірка. Зрозумійте, зірка – це коли ми вже будемо там відходити з цього життя, скажуть, була ти зірка в цій країні чи не була. Але для цього треба мати якісь певні, ну, якісь м'язи, от, ну, умовно кажучи. І вже я погодилася тоді, коли справді вони з'явилися і в кіно, і в театрі, але я все одно знаю, що це найбільший контролер. І актор повинен бути, Курба сказав, ми ж тут в цьому приміщенні, колись він творив. Він мріяв виховати розумного Арлекіна. Розумного. І це важливо. От громадянські ініціативи, які від вас часто виходять, волонтерство, благочинність, що це? Це такий материнський інстинкт, бажання захистити. Чи може щось інше? Ну, мабуть, це теж з дитинства. Я завжди підбирала всяких псів, котів, робила халабуди. Це таке співчуття. У мене дуже загострене це співчуття. Я такий продукт для аферистів дуже хороший. Я можу віддати... Це зараз я вже перевіряю. Я зараз перевіряю, чи правда ця людина потребує допомоги, чи ця дитина, хто її представляє. А так я такий досить був, всі багато хто користувався цим. І, ну, я нехай йде з Богом туди. Але це, мабуть, така теж йде з дитинства. Я дуже загострена почуття справедливості у мене. У мене є почуття самозбереження, але, мабуть, воно завжди відступає, коли йде почуття загостреної справедливості і, от, власне, допомоги. Для мене, наприклад, що стосується, коли волонтерства, ну, у мене була там тема з паліативною, це була моя особистісна історія, коли я допомогла стати, будучи амбасадором про паліативну допомогу дорослим, ознайомилася з дитячою проблемою. І, звісно, воно органічно все сталося, не те, що я шукала, от куди ви, чим ви зайнятися, воно само мене знайшло. Я думаю, що такі речі самі. Війна сама мене знайшла, мене покликали в госпіталь, я там так почала з'являтися, так і теж... Вийшло, що ніколи не думала, що я буду знати, розбиратися в різних, там, що такі підсумки для, під СВД, якісь, як одягнути на блокпост, як одягнути бійця на... Ну, тобто я... От спитайте мені, мене років 10, от зараз 8 років війна. Скажи, Ірма, ти будеш там розбиратися в броніках, ти точно будеш там, як... Ну як? Це теж досвід. Може, він мені знадобиться, коли я буду грати якісь військові картини, але хочеться, щоб тільки там він знадобився. Мені дуже хочеться, щоб вже настав мир, але не за нашого приниження, а все-таки, щоб правда перемогла. І я би хотіла, щоб і Росія змінилася, і народи Росії отримали якусь інше право, там, де людина, де держава, де людина, а не людина, де держава. Це саме головне, мені здається, цінність, яка має бути. От за це й стоїмо, а воно все органічне. Дуже часто такі люди, як ви, які для інших розшибуться повністю, віддадуть усе для інших, для себе, для своєї родини, вони не можуть. Вам знайомо це так? Я, слава Богу, Бог мені дає. Я, слава Богу, можу допомагати і родині, і, слава Богу, в мене склалося і так, і що. І не тільки своїй родині, а що великій. Що це за парадокс? Родині. Чому так? Мені здається, що це як Платона, да, від Сосута, якщо так сказати філософськи, сосуд перетікаючий все одно втікає. Якось так вона... Я знаю одне, що давати або взяти – це ніколи не працює. Давати, бо ти не можеш не дати. Оце має керувати. Має потреба бути, ти не можеш пройти і не дати, ти не можеш перегорнути цей сос. От не можеш, от скільки можеш дати. От,
А воно віддасться, не віддасться, не думати. Воно віддається само тоді, коли треба. Оце саме головне. Але в момент дати, щоб взяти, воно не спрацює. Воно ніколи не віддасться, тому що тут є корисний мотив. А коли у вас є органічна потреба, і ви не думаєте, що потім буде, ви не можете зараз стояти осторонь. Я думаю, що мені, коли я була в Італії з Козаностра, я кажу, боже, як мені цей джекпот, дивися. Мене товариш Іван виніс з Козаксістом, він казав, так ти ж дивись, ти ж в принципі сиділа, хребет, да, от фільми, тобі пішло, тому що в тебе є позиція. І, можливо, там теж своя якась математика, що тобі от далася ця робота. Тому що ти ні разу не сказала. Ти дала слово і ні разу його не порушила. Ти тримаєш позиції, ти по фронт, ти по своєму окопі. Можливо, це теж відповідь, що обрали зі всіх актрис от таку принциповість. Я не знаю, як воно працює, але воно працює. І я знаю, що одне – не скурвитись, або як Андрухович, проституйованість духу страшніша, ніж проституйованість тіла. Яка роль митця, актриси, актора у державотворенні, формуванні нації, вихованні молоді? Надзвичайно велика, особливо коли актор популярний, має і головне, щоб він не говорив дурниць. Якщо його чують, і я вам скажу, що мені на вулиці навіть більше дякують за творчість те, фотографують, за практичну, от я йду, я можу зустріти в день, якщо я йду десь, де люди, ну, до 30 людей підходять і дякують мені за мою позицію. У них є теж право триматися. Ми важко проходимо, вже 8 років, вже покоління пішли в школу, які виросли від початку війни. Це тебе теж стимулює. Ти не маєш права, ти розумієш, ти на флангу. На флангу. Мистецтво – це не вчитель. Ми вже в радянські часи вчили, там, от тільки так і так. Мистецтво – це провокатор. Він провокує людину вийти з зони комфорта, витягтися і почати реагувати на ті речі, які він не знав. Чи соціальні питання, чи це. Я вірю, що мистецтво… Я переконана навіть, скажу так, що мистецтво повинно завжди бути в опозиції до сталої системи. Тому що людство є споживацтво, творення і руйнування. Є людина-руйнівник, творець і споживач. І от для того, щоб споживацька філософія, в ту, яку ми зараз потрапили, не почала оце суспільство отак от в ньому, мистецтво є і творець, і руйнівник одночасно. Воно реагує на будь-яку сталість для того, щоб еволюція продовжувалася. Тому я, це моя особиста думка, не змогла би піти в якусь структуру, яка будує систему сталу на певний період. Для чого? Що державники і політики? Вони на майбутнє будують орієнтири, будують систему, але все одно вони в сьогоднішньому часі це певна фіксована історія, якою. І митець для них найбільший союзник в тому, що він їх опонент. Він не дає їм самим застоятися. Він весь час це робить ці хвилі. Відповідно, суспільство реагує на них, відповідно, люди системи, які будують, рухаються далі. От мені бути весь час в цьому в турбулентному такому цим генератором бути цікавіше, ніж просто будувати. Ну, це така природа. Це стихійне мистецтво, це стихія, і ми, звичайно, будемо оці стихійні речі. Ей-гей-гей-гей-гей. Нагадуємо, що це вже було. Або тут. І реагуємо на як дзеркало, мабуть, да? Як дзеркало, яке приламлює. Весь час показує, куди сонячний зайчик. Хоп, дивіться, от туди поскакали. Хоп, ось вам картина, куди ми прийдемо. Не можемо, не давайте, давайте робити інакше, давайте робити. Ми вже це проходили, ви забули. Дивимося 20-те сторіччя, дивимося 17-те сторіччя. Хоп-хоп-хоп, тут. Єс, повернулися. Ну, тобто, в такому розвинутому суспільстві, мені здається, так і відбувається. Ми розвиваємося, але теж будемо. Ми багато говоримо про макрокосмос, про громадянське, про Україну, державу, про професію взагалі. А в чому тоді жіноче щастя для вас? Мабуть, в мене є син. Я вам більше скажу, що
коли я народила, мені здається, я почала грати більш вповну. Відкриваються якісь підсвідомі речі, які організм таємно закриває для чогось, ну, поки місія якась не виконана. Я щаслива, що в мене є цей мій найкращий чоловік. У мене є ще кращий чоловік, як партнер мій, як чоловік. У мене, мабуть, як жінка, я не можу сказати, що в мене чогось не вистачає. Можливо, там примхи якісь жіночі, то вагу скинути хочеться, то кудись поїхати, чогось собі подарувати жінці, то капризи якісь, не без того. Але я не можу нарікати ні на що. У мене, слава Богу, батьки, в мене є друзі, в мене є сестри, в мене є племінниці, в мене є велике коло тих адресатів, з якими ми допомагаємо, і вони так само люблять, і я відчуваю їх молитви за подяки за нас, і від того все добре. У мене є країна, у мене є ціль, я знаю, для чого я живу, де я винна і де я не винна, я чітко знаю. І там, де винна, намагаюся весь час спокутувати і виправляти, і чимось докластися, щоб це якось загоїти. У мене чудові відносини з попереднім моїм чоловіком і з родиною. Слава Богу, це дуже важливо. Як жінка, я, можливо, там десь маю певні якісь критичні щодо свого, можливо, там зовнішнього вигляду, коли розслаблююсь, не особливо Різдво, Пасха, це ми всі проходимо. Потім я боюся старості, я знаю, що ролей буде менше, і це, але я це адекватно розумію. Я не схожу з розуму, я не б'юся і не сварю, чому мало ролей. Я розумію, що драматургія надає кращий час такі-то. Я просто себе готую. Мені здається, от завтра не стане в мене взагалі ніяких ролей. А чим я буду робити? Я знайду, чим я займатися. Є, зрештою, ті волонтерство. Можна піти і активно так само діяти. І це теж великий кайф, коли ти допоміг, коли ви когось витягнули, коли когось вилікували, комусь не дали закінчити життя самогубством з посттравмою військовою, когось зупинили, налаштували життя. Це бути причетним. Адже ж не обов'язково бути на виду. Бути причесним – це, знаєте, відчувати внутрішній зміст бути потрібною. Це важливо. Не заважає професія бути щасливою жінкою? Ні. А як син ставиться до, наприклад, таких тривалих розлук, коли ви їдете на зйомки в Італію на 2,5 місяці? Ну, скайп. Слава Богу, що є скайп. Вони налаштовувалися і приїхати до мене на 1,5 тижні. І італійська сторона хотіла це зробити. Ну, та як пандемія всіх закрила, це стало нереальним. Але скайп, ми весь час були на контакті. Ну, звичайно, тактильні оці обніжилися. Потім 3 місяці мама там виціловували, засинали разом. Не без цього. Ні, я думаю, Орест... Я не скажу, що я там пропадаю кожен день. Такого це ж нереально. Це сесійно якось, там 2 дні через день, а потім ти вдома. І, звичайно, я будь-який вільний час надаю родині. Ми не встигаємо там піти, треба стільки там список подивитися вистав по всіх театрів, список фільмів. Ну іноді справді, коли от такий тебе великий об'єм роботи, ти ці маленькі перерви даруєш тільки сім'ї. Або йдете разом, або даруєш сім'ї. А вже коли в тебе там настає 3-4 місяці, в тебе не виходять ті вистави нові, немає репетицій, немає фільмів, то ти вже починаєш і закачувати себе. Я знаю, що я надолужу, там додивлюсь. Він уже звик до такого режиму, слава Богу. Він, слава Богу, не хвалиться, що його мама там зірка. Він пишається, він хоче бути причетним. Він, коли приходить на прем'єри, хоче залізти теж в кадр, фотографуватися поруч, не без цього. Він не хвалиться цим в школі. Він це як належне. Я дуже люблю, що він любить класну музику. Пішов на гітару. Я нічого не заперечую, він сама не нав'язує йому нічого. Він сам обирає, куди він хоче. Хотів на плавання. У нас срібна медаль, готуємося на золото, вже в стрій. Пішов на гітару, пішов сам вчить сольфеджо, літературу. Я справді надаю увагу, що він слухає.
Для мене це важливо, тому що ми бачимо цей, що в Ютубі можна слухати іноді, із чим хворіють його однолітки. У нас все класно з цим. Він обрав собі, він зараз вивчає, до речі, від Бітлів все 20-те сторіччя сам для себе. Він слухає кожен рік, які виходили команди західні. І це прекрасно. Він формує хороший музичний, що стосується того шоу-бізнесу, собі смак. От, я його завжди приводжу до молодих людей, які склалися в різних напрямках. Мені цікаво, чи це олімпійці, чи це спортсмени, чи це художники молоді, чи це от зараз ми були рок-група, шоста група в світі. Діти вчаться вже в університетах, по світах, але вони все одно приїжджають, щоб зібратися в групі і пограти. От ми прийшли, подивилися, кажуть, бачиш, це не заважає займатися мистецтвом. Це не заважає, вони не заспокоюються, вони далі практикують свою гру, але обрали собі професію, яка, наприклад, там на сьогодні їм здавалось би, їх до неї є хист. А от якісь відпустки, то ми вже всі троє десь цю, і тільки ми. Ми не беремо ні друзів, ні компанію, ми проводимо вже всі разом. Кажуть, що самотність – це такий обов'язковий супутник таланту. Ви відчуваєте себе самотньою всередині, в душі, чи навпаки? Воно само вас приведе. Самотність – це органічна потреба заповнити свої батареї. Коли ви працюєте дуже багато людей, ви розтрачуєте на них, ви потребуєте. Моя улюблена справа – це нічого не робити, сидіти вдома. Ну, або десь на природі. Або десь у нас там є, де, куди ми виїжджаємо, любимо відпочивати, просто сидіти тихо, от, щоб не грала ні музика, не дивитися нічого, просто дивитися в простір, в море, в ліс. Зараз ми захопилися птахами лісовими, які відлітають, і у нас є традиція, вже четвертий рік ми їдемо, проважаємо птахів, де вони групуються на відльот. Тобто ми не те, що їх там вони вже полетіли, ми просто знаємо, що в цей час вони вже... І це дуже кайфне явище, дуже, коли ти в такому знаходишся в парламенті, який кричить, вони там збираються такі в хмари, а потім так, і така тиша. І оце відчуття галасу і потім різкої тиші надзвичайно кайфне. Надзвичайно, таке враження, що вас ви оглухли, така тиша. Вони створюють такий. От, це нас. Я люблю нічого не робити. Я люблю десь виїжджати. Я дуже люблю природу. Дуже люблю втикати в ліс, в простір, в небо, в пісок, в що-небудь думати. Я потребую цієї закачки абсолютно, і все зупинилось. Все зупинилось. Тільки видих такий, щоб потім увірватися знову в цей вір. А чи бували у вас періоди внутрішнього занепаду? Да, бували. З чим це пов'язано? Ну, депресії, я їх так само маю, вони більше пов'язані з... Коли ти щось хотів прозвучати в певних роботах, а ти розумієш, що ти вже віково через них перестрибнув, наступають депресії, ти вже їх не зажень, ти не підеш там, собі нічого не зробиш, тому що я нічого не роблю, це себе не втиснеш там. Я дуже відчуваю, коли треба вчасно зупинитись, це вже я вже переросла. Я дуже вчасно відчуваю вік і точно знаю, що в мій вік я можу робити. Але ж є багато отих бажань, якихось речей, на які ти колись думав, що вони відбудуться, вони не відбувалися, які вже пішли, і вони вже стали отим минулим. І, звичайно, депресняк настає, тому що ти завагітнів, набрав оток, щоб видати, а щось не сталося. Звичайно, воно йде така, має то все всередині перегоріти. Депресія від того, мабуть, коли загальна якась тенденція. Ти розумієш, що потрібно, держава повинна бачити культурний сектор як один, як і зброю, як і військо. Це культура, освіта, це медицина, військо, ясне святе. Має бути важливим для того, щоб була сильна економіка, тільки сильний громадянин, вмотивований,
абсолютно повноцінний, я маю на увазі гуманно, інтелектуально може будувати сильну економіку, і його має бути в авангарді там хороша третина. І для того, щоб його наростити, потрібно в це вкладатися. А коли це за таким залишається якимось незрозумілим для наших політичних еліт, бізнес-еліт, це стає сумно. І це теж депресія. Тому що ти розумієш, що, друзі мої, ми будемо так довго тулити, поки ви це не зрозумієте, що ідея первична, не матерія, ідея, яка створює сильну матерію. Ну, для мене так. Соцмережі. Наскільки думка усіх важлива? Ви знаєте, я думаю, вже соцмереж я вже менше і менше проводити. Чи вам подобається бути лідером думок? Подобається. Що значить подобається? Вже таким, як сталося, так і є. То вже як і це, як наділи на тебе, вже неси. Ну що ж. Я не можу сказати, що я там лідер думок всіх. Є, звичайно, опоненти. Є відверто з іншими цінностями громадяни, які відверті опоненти. Це окей, це нормально. Погано, коли тебе всі люблять, і погано, коли тебе всі не люблять. Коли є про що поговорити, це добре, це нормально. Але ті, хто справді там підтримує мене, це мобілізує і мене вже дисциплінує в тому, що я не маю права там зрадити тим ідеям, які я озвучувала. Тому я нічого за всі свої життєві цих фундаментальних речей не змінила. Я як от їх несла, вони або наростають ще більше, або я їх сама змінюю і озвучую це, що я помилялася і тепер все-таки правильний шлях такий для мене. Або я так думаю, що це було би добре. От що стосується соцмереж, так, у мене, ну я такий фейсбукер. Я ніяк не можу там в Інстаграмі наростити собі. Всі знають, що мене там практично не буває. Я от нещодавно тільки почала щось туди там дублювати, і тут треба згадати. Але я розумію, що вони потрібні, мабуть, тому що це такий час, ми всі там живемо більше в віртуальному світі. Але я зараз чим далі думаю, чи не забагато нам того віртуального світу. Що найбільше нестерпно в колегах? Що найбільше дратує в колегах? Да, я якось не ставлю якихось претензій. Все ж треба зрозуміти точку відліку, звідки людина як формувалась. В професійному сенсі. Якщо ви український актор, ви мовчите в кадрі української. Ви повинні мову настільки знати, настільки нею володіти, настільки в ній розчинитися. Бо я дуже бачу переклад в очах. Я дуже бачу в кадрі. Мені так навіть не страшний суржик. Людина вже, в принципі, в мелодиці українській сидить, як абсолютно чуже. Це дуже видно. А в театрі? І в театрі теж. Це ж момент імпровізації. Щось сталося не так. Це ж треба імпровізувати. І тут полізло щось не туди. У мене якось не було ніколи відкритих конфліктів з колегами. Ніколи. Слабкості, які я бачу, я ніколи нікому не підказую, як грати. Оце я знаю точно. Попросять, можливо, моя порада треба. Сама я ніколи не йду і не вчу. От тут треба. Оце мене дратувало ще до мене. Друзі мої, давайте, нехай я зроблю погано, але це зроблю я. Нехай це буде мій шлях. Я хочу сама зрозуміти і зробити так і так. От ці підказки, це, до речі, но. Є режисер, все до нього. Попросять авторитетного актора, чи хто для вас там, чия думка важлива. Вони тоді скажуть, самим лізти я не вважаю за потрібне. У мене є так склад, що більше друзів серед журналістів, серед художників, серед літераторів, серед не те, що актори не мої друзі, мої колеги. Мені подобається те, що кожен раз новий колектив, якщо це казати кіно, і що казати театр, кожен раз вистава, щось стається, і як ми виходимо на імпровізацію, як ми виручаємо цю ситуацію, дивишся і згадуєш. У мене завжди позитивні відносини, але заздрість. Я все одно тримаю дистанцію. І це моя. Я взагалі дуже тримаю дистанцію не тільки з колегами, зі всіма. Я перше маю. Мені має бути так, от, як вам сказати, щось має відбутися в наших стосунках таке, яке дозволить все більше і більше там допускати в більші поля
людей. Я хочу запитати про заздрість. Чи заздрість, хейт, відвертий? Чи відчуваєте ви на собі? Я хочу бачити. Ви не помічаєте цього? Я знаю, звичайно, я помічаю, але я її опускаю. Я на ній не акцентуюсь. А як би я була на місці? Я завжди ставлю, а мені було б не так боляче. Від чого? Від десь особистісна біль, десь не так склалося, не так, не ти на тому місці, не в тому не пощастило, в тому. Я завжди ставлю, а як би я була, проходила це? А невідомо. Тому я не осуджую. Я думаю, що це має прийти. Я навіть знаю, що люди, які там мали таку певну, дуже довго тривалу систему до мене, в якийсь момент якогось зближення чи спільної роботи це пропадає, і знову все класно, Вітовська класна. Це ж ситуативна історія. Ну от вона зазвичай відбувається, коли ти щось там досягаєш, щось це визнання якесь там, отримуєш цацку чергову. Але ти знаєш, що ці хвилі зараз перебуряться, всі перестраждають перед це, а потім все пропаде, ти прийдеш. Головне, що ти не змінився, щоб я не прийшла з короною на голові і не почала розказувати, де кому ходить і де кому. Оце страшно. Страшно, коли людина сходить з розуму з приводу досягнень. Я таких бачила людей. Оце страшно. Хочеш підійти і дати так. Алло, це не можна робити, тому що я завжди називаю це «мені звізда впала на ладошку, і я інша людина». Так не може бути, тому що це все може минути. Завтра може статися чи здоров'я так, чи щось скластися в вашому житті. Так статися, що це всього не стане. І що будете робити з тою зіркою? А ви вже накакали людям в душу? Як це? Ні. Треба людиною завжди залишатися, нормально. Я тому не помічаю, Андрій Федорович. Я намагаюся на це абсолютно не фіксуватися. Я навіть коли бачу, я роблю вигляд, що я цього і сама собі кажу. Я цього не бачу. Це мене. В чому секрет родинного щастя? В загальному світоглядному змісті, коли ви бачите одними очима майбутнє, всіх важливих для вас обох аспектів. Це саме головне, тому що вибираєш картинку, а жити приходиться з людиною, казала моя бабуся. І характер, але саме цінності. Коли ваш партнер не розділяє ваші цінності, фундаментальні, важливі для вас, які є поза тільки вашу родину, які складають для вас теж цінність, що стосується таких, можливо, я зараз буду казати, патетичних речей, ну і держави, і вашої країни, і пам'яті, і вкластися в цю стіну роду. Якщо цього немає, на це легко важиться все нікуди. Я знаю, дуже багато з війною розпалася родина цієї, тому що хтось почав вкладатися, волонтерити, а комусь це було якимось займенням, тому що не займаюся, нафіга це. От яка різниця, зі мною не міг би бути людина поруч. Я не люблю кульбабок. Я не люблю кульбабки. Із них дуже добре робити вінки, і то вони швидко в'януть. В чому суть життя? Повага, яка залишиться після вас. Повага, навіть не любов. Повага. Коли на вашим онукам і правнукам будуть казати з повагою про вашого предка. Це саме головне. Щоб не було соромно моїм тим, хто буде після мене. Хоча соромно там може бути десь там Лесі Рома, такі сля посміються, бабуся така молода була, прабабуся, прабабуся. Але це не скорше не соромно, так тю, яка вона була смішна, а такі думки, така розумна. Це нормально, та ні. Ну, в таких фундаментальних речах, я думаю, що їм не буде соромно. Оце саме головне. Повага. Що залишається по тобі? Спасибі, Ірмо.